Замінування будівлі міськвиконкому, дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, крадіжка у колишньому готелі «Прем'єр». Які ще правопорушення сталися за період з 16 червня по 1 липня, інформує прес-служба управління патрульної поліції. Дивіться далі. За період з 16 червня по 1 липня на лінію 102 надійшло 764 звернення від мешканців міста, інформує прес-служба відділу організації несення служби управління патрульної поліції в місті Ізмаїл. А звернення інформаційного характеру 183, 58 повідомлень про вчинення домашнього насильства, 133 повідомлення про порушення правил щодо карантину людей, 58 звернень стосовно адміністративних правопорушень, 24 повідомлення про порушення ПДР, 51 повідомлення про порушення тиші, 20 звернень стосовно крадіжок, 9 у нас випадків бійки, 3 звернення про шахрайство. Крім цього, надійшло 4 повідомлення про погрози фізичною розправою, 24 повідомлення про нещасні випадки та одне замінування. Зі слів Івана, на спецлінію СБУ 18 червня надійшло повідомлення про те, що невідома особа замінувала будівлю Ізмаїльського міськвиконкому. Одразу ж на місце події було стягнуто всі спецслужби та викликано вибухотехніків з міста Одеса. На щастя, жодного вибухового пристрою знайдено не було. Як згодом виявилося, людина з психічними вадами дала, скажімо так, неправдиве повідомлення. До цієї людини, звісно ж, вона понесе відповідальність кримінальну. Також за окреслений період було зафіксовано 305 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Крім того, на дорогах міста за вказаний період, знову ж таки, 16 по 1 липня, у нас сталося 10 дорожньо-транспортних пригод. Ну, порівняно з минулими, якщо візьмемо з 1 червня по 16 червня, то кількість ДТП пішла на спад. І в цих 10 дорожньо-транспортних пригодах постраждало троє осіб. Одне з таких ДТП сталося 16 червня по вулиці Свято-Нікольська між автомобілями Toyota Corolla та Suzuki Grand Vitara. Прибувши на місце події, патрульні встановили, що водій Toyota Corolla, який знаходився на другорядній дорозі, не виконав вимогу дорожнього знаку 2.1, що означає дати дорогу, і скоїв зіткнення за автомобілем Suzuki Grand Vitara, що знаходився на головній дорозі. Внаслідок ДТП постраждала одна жінка – пасажирка автомобіля Suzuki Grand Vitara. Її було шпиталізовано до центральної міської лікарні. Враховуючи обставини серйозного ДТП, на місце події була викликана слідчо-оперативна група Ізмаїльського відділу поліції для подальшого з'ясування обставин. Ще одне ДТП з потерпілими сталося 19 червня по вулиці Шевченка, неподалік дитячої поліклініки. Це був наїзд автомобіля Suzuki Swift на пішохода. Патрульні, коли прибувши на місце події, виявили, що автомобіль Suzuki Swift під керуванням водійки 92-го року народження, яка рухалась по вулиці Шевченка в бік проспекту Миру, в крайній лівій смузі. Проте біля будинку 8 по вулиці Шевченка побачили чоловіка, який почав перебігати дорогу не в встановленому місці. Внаслідок чого водійка здійснила наїзд на пішохода. В результаті ДТП пішохода з пошкодженнями було шпиталізовано. Резонансне ДТП, яке викликало бурхливе обговорення у соціальних мережах, сталося 23 червня на проспекті Суворова між автомобілями Ford Transit, один з яких належав одеській клініці «Одрекс». Було встановлено по прибуттю, що водій транспортного засобу Ford рухався зі сторони супермаркету «Таврія Б» в сторону, по проспекту Суворова, в сторону виїзду з міста. Проте біля будинку 250 по проспекту Суворова, здійснивши маневр, а саме поворот ліворуч, не переконався в безпечному здійсненні зміни напрямку руху і внаслідок чого скоїв зіткнення з автомобілем, що рухався позаду. Внаслідок зіткнення обидва автомобілі отримали механічні пошкодження, проте в результаті ДТП ніхто не постраждав. Значну увагу патрульні поліцейські продовжують приділяти боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин та попереджують факти крадіжок. Приміром, 30 червня було затримано чоловіка, який викрав металеві двері у колишньому готелі «Прем'єр». Патрульні, пропатрулювавши прилеглу територію, виявили невідому особу, яка згодом виявилася громадянином 87-го року народження, яка перевозила за допомогою тачки
ці металеві дверцята. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин. Наталя Гаврилова, Дмитро Карчебан для програми новин.